Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти вам про один дуже розповсюджений грибок, який до сих пір можна вважати маловідомим їстівним грибом. І це дощовик. Саме цей вид в нас дощовик їстівний, який, мені здається, частіше зустрічається в лісах. Цей гриб – гумусовий сапротроф, тобто він харчується за рахунок розкладених рослинних залишків. Часто його можна зустріти, ось як тут, наприклад, на деревині, але більше все ж таки на лісовій підстилці його можна знайти. Також у мху зростає. Він зростає як поодинокими плодовими тілами, так і може дуже великими сім'ями, а також кільцями. Дощовик в нас з одного сімейства з печерицями, парасольками, дуже гарними їстівними грибами. І сам дощовик є також гарним їстівним грибом, який не потребує попередньої термообробки. Єдине, що треба мати на увазі, що дощовики, вони біоакумулятори міді, кадмію та цинку. Тому треба їх збирати в екологічно чистих регіонах. Цей вид дощовика має собі і на псевдоніжці, і на шапинці такі, як шипи. Можете побачити. І вони дуже легко счищаються з поверхні грибочка. Також він має, особливо це виражено в молодих плодових тілах, такий наче бугорочок всерединці. Збирають ці гриби в тій стадії, поки вони всередині білі. Ось можете подивитися. Поки гриб молодий, ви навіть на дотик можете його визначити, що він свіжий, його можна вживати в їжу, бо він такий щільний. Потім старший гриб, коли вже починають дозрівати спори, він стає більш м'яким. Ось, наприклад, як цей грибочок. Тут, бачите, лусочки, ці шипики вже дощем позмивали. І бачите, я його притискаю, і він такий м'якенький. Скоріш за все, тут вже спори почали дозрівати. Ріжеться він вже складніше, як гума така. І зараз вам покажу, який же ж він всередині. Ось, бачите, спочатку він починає жовтіти, потім зеленіє. І коли вже спори дозріли, всередині шапинки відкривається отвір, через який спори потрапляють зовні. А зазвичай це відбувається в період, коли йдуть дощі, і краплина дощу падає, і в ту ж секунду хмара зі спор підіймається. За один такий раз може до мільйона спор вийти. В такому стані гриб не збираємо, тому що може викликати розлади шлунку. А білосніжні екземпляри дуже гарні їстівні. Якщо ви збираєте дощовики разом з іншими грибами, я вам раджу обтрушувати оці шипики, бо інакше всі гриби в кошику будуть у вас ось в цих шипиках. Хоча це не принципово, потім водою це все добре змиється. Ці гриби підходять, бачите, вони дуже крихкі. Ці гриби підходять для любого виду приготування. Можна їх смажити, можна варити, можна маринувати. Сушені гриби дуже-дуже ароматні. Не завжди у дощовика їстівного може бути така виражена ніжка. Інколи він просто як кулька. І з якими ж грибами можна сплутати? По-перше, з іншими видами дощовиків, але всі дощовики, які всередині білі, вони всі їстівні. Ви можете його сплутати зі склеродермою. Вона така, як кругла або овальна, розтріскана зверху трохи, але вона всередині має фіолетово-чорний колір, тому ви не переплутаєте. Потім ще недосвідчені грибники можуть сплутати ці гриби теоретично з
яйцями мухоморів, наприклад, з блідою поганкою на стадії, поки вона тільки-тільки з'являється. Але якщо ви розріжете цей гриб, то ви побачите, що дощовик, він всередині такий, як зефірка або суфле, ніжний та такий пружний, а всі інші гриби, наприклад, бліда поганка, вона буде всередині мати зародок гриба. Ви побачите там і пластинки. Потім, ну, це, на мій погляд, вже не дуже то і схоже, але все ж таки можна переплутати з яйцем веселки, або, наприклад, мутінуса собачого, або антурса арчера. Ну, тобто, всіх отаких от грибочків. Але якщо ви розріжете, то, звісно, що ви впевнитеся, що це не дощовик. Дощовик відносять до грибів, які легше засвоюються, тобто поруч з білим грибом, лисичкою, печерицею. Містить собі багато білку, потім також і жирні кислоти, серед яких переважає линолева. Якщо у вас нема алергічних індивідуальних реакцій на цей гриб, і ви збираєте в екологічно чистому місці, то інших протипоказань для збору немає. Також чим цікавий цей гриб, це тим, що так як він може накопичувати з ґрунту важкі метали, так само він може їх і виводити з нашого організму. І використовувати, радять тоді його порошок, так само як ми використовуємо активоване вугілля. Дощовики цікаві ще й тим, що після того, як ми їх зібрали, вони все рівно продовжують процес дозрівання спор. Тому це не ті гриби, які після збору можна, наприклад, лишити в холодильнику до наступного дня. Краще переробити їх в день збору. Краще дощовики збирати в окрему тару, бо інакше вони можуть пофарбуватися від усіх інших грибів. Може не показати вам ось цю просто чудову галявину з дощовиками. Не всі молоденькі. Дивіться. Просто краса якась. Що ж можна готувати з дощовиків? Абсолютно все, що завгодно, якщо вам подобається їх смак, структура така зефірна там яка, а також у вас немає індивідуальних алергічних реакцій. По-перше, ці грибочки можна маринувати. Мариновані дощовики виглядають ось так. Ось такі мариновані зефірки. Мені, наприклад, подобаються мариновані дощовички. Також дощовики можна сушити. Вони стають дуже-дуже ароматними. І потім можна подрібнювати в грибний порошок. Ось так виглядає цей грибний порошок з дощовиків. Як його використовувати? Можете в яєчню додавати, в які завгодно страви. Перші, другі, запіканки. І навіть коли ви смажите гриби, можете додавати. Буде підсилюватися грибний аромат. Також я додаю грибний порошок і до випічки. Можна грибний хліб готувати, грибні крекери з дощовика виходять також чудові. Для сушки дощовики потрібно почистити від бруду. Якщо ви це робили в лісі, то вам майже не буде роботи. Потім нарізаєте пластинками, як вам завгодно. Не дуже тоненько і не дуже товсто. Головне, щоб грибок в нас був білий. І дощовики, як я вам вже сказала, специфічний гриб, який навіть в нарізаних пластинках може дозарювати свої спори. Тому сушити бажано або в сушарці при 45 градусах, можна і вище, або в духовці, або, наприклад, на батареї, якщо вже у вас опалення включене. І сушимо грибочки ми до стану хрусту. Ось так, вблизу
порівняння: сушений дощовик, свіжий дощовик. І гриби мають так легко ламатися, тоді у вас ніяка пліснява не з'явиться. І зберігаємо в герметично закритій тарі без доступу світла. А для того, щоб гриби приготувати, звісно, що їх спочатку потрібно помити. І далі є декілька варіантів. Або ми їх просто так миємо, позбавляємося від бруду. Або дехто ще полюбляє счищати ось цю шкірочку верхню. Комусь вона здається занадто грубою. Я цього не роблю, тому що я її не відчуваю, що вона якась там занадто груба шкірочка. Ну, а ви вже там можете готувати за своїм смаком. Мені останнім часом дуже подобаються дощовики, підсмажені на вершковому маслі до такої дуже рум'яної скоринки. І потім, коли вони вже підсмажені, тоді вже посолити та поперчити. І готувати їх так, щоб вони окремо смажилися. І для цього найкраще підходять ось такі доволі крупні екземпляри. Хоча вони і в сметані тушені смачні, і запечені, і з овочами, і з помідорами, і з цвітною капустою. Якщо вам подобається їх смак, бо він такий доволі специфічний, виражений. Підсмажені грибочки тепер я підсолюю трошки та перчу. Якщо ви так не пробували готувати дощовики, рекомендую спробувати. Смак відрізняється від того, якщо просто великою масою одразу посмажити ці гриби. Зараз покажу вам ще один з моїх улюблених рецептів. Це грибний омлет. Дуже смачний такий варіант буде з рижиками, з трутовиком сірчано-жовтим. Дивіться, на 2 яйця я беру ложку столову сметани, тут же дрібка солі і гриби. Грибів я беру таку добру жменю. От, скільки в мою жменю поміщається, це в мене стільки буде грибочків. І тепер потрібно блендером це перебити. Смажити потрібно цей омлет на трохи нижче, ніж середній вогонь, і під кришкою. Мені такий омлет смакує найбільше з сиром та зеленню, або з сиром та помідором. Такий варіант омлету дуже добре готувати, якщо у вас мало грибів, от жменька. От якраз зі жменьки можна приготувати таку корисну страву. Високобілковий омлет. І, до речі, гриби, які подрібнені, вони засвоюються набагато краще, ніж якби ми їх просто посмажили або відварили. Сподіваюся, відео було цікавим та корисним. Діліться своїми улюбленими рецептами з дощовиків. А я бажаю нам всім миру. Миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!